Джеймс Кемерон, режисер культового фільму «Титанік», розповів, що за більш ніж 20 років на склі дверцят автомобіля, в якому усамітнилися головні герої стрічки, в одній зі сцен ще й досі залишився відбиток долоні. Втім, про нього він згадує не вперше. Про це режисер написав у своїй сторінці в Твіттер. Оскільки насправді це відбиток долоні не акторки Кейт Вінслет, як багато хто міг припустити, а самого постановника. Про це він повідомив у торішньому інтерв'ю за Hollywood Reporter. За його словами, після зйомок він сам залишив його і закріпив за допомогою спеціального спрея.